Організація Об'єднаних Націй назвала Україну одним із найбільших постачальників зброї в Африку. Про це на засіданні Ради безпеки повідомив виконавчий директор управління з наркотиків і злочинності Антоніо Марія Коста. Чиновник наголосив, що Україна має надлишки озброєння ще з часів розпаду СРСР. У 90-ті з тих запасів зброї продавали майже у всі гарячі точки Африки. Тоді справді було кілька історій з незаконним продажем, в яких фігурувала Україна, кажуть експерти. Втім, теперішні заяви чиновника ООН вони не драматизують. Контроль за виробленням та продажем зброї в країні налагоджений з 96-го року. Україна дійсно є провідною державою-експортером озброєнь, але всі експортні поставки відбуваються відповідно до міжнародного законодавства, і зброя не постачається до держав, проти яких діють санкції ООН.